Майже півроку тому ми познайомились із сім'єю Миклащуків. Мати звернулася у телекомпанію з проханням допомогти зібрати гроші для свого сина, якому у 2015 році поставили діагноз «хронічна мієлоїдна лейкемія», а через 2 роки лікарі повідомили, що терміново потрібна пересадка кісткового мозку вартістю 110 тисяч доларів. Цю суму виділила держава, майже 10 тисяч доларів допомогли зібрати небайдужі. Таким чином, у грудні 2017 року Петра вдалося відправити на лікування в Туреччину, кажуть його рідні. Ці гроші покривають тільки саму трансплантацію і 2 місяці після неї, тобто одужання вже йде реабілітація. А до того ми проходимо курс хіміотерапії і оплачуємо його самі. Нам зараз виставили рахунок 18 тисяч доларів, але так як стан його надзвичайно сильно погіршився і він вже 4-й день в реанімації, дуже сильно в тяжкому стані, просто бореться не то, що за життя, а я навіть не знаю, за що. У реанімацію Петро потрапив через рідину у легенях. Він досі не може самостійно дихати і перебуває у стані сну, каже сестра юнака. Так як в нього аналізи дуже низькі, гемоглобін був 20 показник, і в нього почали робитися внутрішні крововиливи, і в легенях так само. І вони почали ці згустки робитися, згустки крові, тому рідина, вони не могли ніяк її злити. Але тепер в реанімації вони зробили йому курс антибіотиків, прокололи спеціальний, так. І виходить, що ця кров розійшлася, і їм вдалося все-таки. От вчора мама вечір обрадувала, що вдалося їм все-таки цю рідину злити, але самостійно він ще дихати не може. І скільки днів він ще буде під штучним диханням, то невідомо. Рідні Петра розповідають, до кінця лютого вони повинні оплатити 18 тисяч доларів за курс хіміотерапії. Проте через складний стан хворого сума збільшується. Небайдужих просять допомогти. Реквізити ви бачите на екрані телевізора. Медики кажуть, рак – це злоякісна пухлина, яка може розвинутись у кожного. Найчастіше до цього призводять малорухомий спосіб життя та шкідливі звички. В нашій області понад 20 тисяч осіб знаходяться на обліку в онкодиспансері. Лікарі застерігають завчасно звертатися до них, адже рак легше вилікувати на перших стадіях. З них в 2017 році вперше взято на облік, тобто вперше виявлених пацієнтів, це 3405 осіб. Впродовж минулого року померло 1821 особа від цього захворювання в нашій області. 30% осіб, які були вперше виявлені в 2017 році, також, на жаль, загинули, тому що звернулися, на жаль, запізно в, як правило, в 4-х стадіях процесу. 4 лютого – Всесвітній день боротьби із раком. Мета цього дня у всьому світі – підвищення обізнаності людей про рак як одне із найнебезпечніших захворювань сучасності.